8 червня у Коростені вже вдруге пройшла акція «Фрі Азов». Ви бачите за моєю спиною акцію в підтримку військовополонених, яку ми проводимо вперше в Коростені саме офіційно. Ми все узгодили з міською радою. Ми повторюємо наш досвід з акції в місті Києві, тому що я та мої побратими активні учасники заходів в столиці. Тому ми вирішили провести це в нашому рідному місті. Яка мета заходу? Ми хочемо донести людям, що полк Азов окремо, а також багато інших військовополонених досі знаходяться в полоні. І ми хочемо, щоб люди про них не забували, щоб про них кричали, бо ми не маємо права просто забути про них. Майже кожен учасник був з плакатом, який містив слова заклику боротися за полонених. Особливу увагу привертали плакати з фотографіями, адже на них зображені військові, рідні яких прийшли вкотре нагадати, що їх близькі досі в полоні. Сьогодні я прийшла, бо мій син Хрипічок Владислав попав в полон під Бучею. Цілий місяць хлопці були у холоді, але стояли до останнього. Уже почти 3 роки мій син в полоні. Дуже тяжко, молодий хлопчик. Боже, попав в полон 18 років. Ну тяжко, дуже тяжко. Дуже писем немає, дзвінків немає. Дуже тяжко перечитати все. У вас взагалі ніякої інформації про нього немає? Лист був. Поначалу прийшов лист і вийшов хлопець з та сам полону, передав, що вмісті з ним був в камері. Хлопчик мій держиться. Я сьогодні тому, що моя рідна людина зникла безвісті 22 вересня 2022 року. І по цей час у нас немає ніяких відомостей про нашого рідного. Тому ми вийшли на підтримку всіх, хто в полоні, хто зниклий безвісті, щоб наша влада і всі наші державні органи піклувалися про те, щоб якнайскоріше повернути наших рідних додому, щоб ми знали, де вони, що з ними. Ми хочемо їх повернути додому. І щоб була можливість впливати на міжнародні організації, такі як ООН, такі як Міжнародний Червоний Хрест. І вони робили все для найскорішого повернення і Азову, і всіх наших захисників. Ви кого чекаєте з полону? Я чекаю свого чоловіка Власюка Андрія Вікторовича, який служив в 30-й окремій механізованій бригаді і зник під Бахмутом. Немає ніякої інформації від нього взагалі? Ніякої офіційної, ніякої інформації немає. Ну, а від побратимів, тобто то, що вони бачили, що він був поранений, але евакуювати його не могли підійти, тому що йшов бій. Я дружина військовослужбовця 95-ї бригади, і в мене зник чоловік, тому рахується безвісті зниклим, але я знаю, що він живий. Вірю, що він швидше повернеться, тому роблю все можливе і неможливе, щоб повернути його додому. Зник він 12 липня 23-го року під Креміною під час штурму ворожих позицій. Побратими говорять, що ніхто його не бачив загиблим, тому я вірю, що його взяли в полон і шукаю, все роблю можливе для того, щоб повернути. У вас жодної інформації про нього немає? Ні, але саме головне, в мене і найгіршої інформації немає. Слава Богу, збігів ДНК і найгіршого немає, тому я вірю в краще. А ви вже робили ДНК якісь? Ну, ми як все поліцію подавали заяви, все, ну там же ж офіційно треба 2 зразки, ми подавали дітей, 2 дітей. То якби в базі є, тому я все вірю, що все буде добре, що я його знайду. Тому я тут. Тетяна Ткач прийшла на акцію разом з маленькою сестрою. Вони чекають тата, з яким вже 10 місяців немає зв'язку. Хочемо просто-напросто, щоб нас почули всі організації і побачили, що ми ждемо їх, щоб наші рідні, ну, наконець-то повернулися. Це на прапорі ваш тато? Да. Скільки вже немає зв'язку з ним?
10 місяців, як він пропав, так немає. Останнє офіційно безвісти пропав він 19 серпня, а 18 серпня він подзвонив матері моєї і сказав, що він іде на позиції, але він не хотів туди йти, тому що, каже, я, можливо, що я не вернуся. І він пішов все-таки, і вже на 19 нам пройшло сповіщення, що його немає, що він безвісти пропав, що 18 він був на зв'язку, ми знали, 12 годин ми з ним зазванювалися, а 19 він пропав. Ми дзвонили командиру, що це як це так, що швидко так приходить сповіщення. Він каже, я не знаю, його немає ніде, шукайте, ждіть 2 неділі. Через 2 неділі російські канали скинули, що він і вместе з своїми побратимами, це Жук Константин, Аксененко Дмитро і ще один побратим попали в полон вместе з моїм батьком. Їх 6 тоді попало. Остальні, то, що були з батьком, більшість, що загинули. Бачили, що в списку 500 чоловік. От в цих списках був мій батько. Так само і з другими тим, що він попав у плен. Їх не обміняли, але чому? Я просто не розумію вже 10 місяців. І так само він рахується безвісті пропавшим у нас в Україні. Не можуть перевести статус, тому що чекають відповідь від Росії. Я не знаю, як це так у них так виходить, тому що Росія скидає там і на допросах, я бачила відео свого батька, і Росія ніякі відповіді не дає. Я не знаю, де, який в нього стан здоров'я, де він саме знаходиться. Єдине, що в мене одна нова звістка, це те, що ось до поміняли хлопців, і хлопці бачили мого батька і тих побратимів, що вони передавали привіт і казали, що вони держаться і ждуть обміну. Все. Сергій Савчук – військовий. Незважаючи на проблеми з власним здоров'ям, він прийшов, аби підтримати інших. У мене побратими в полоні вже по 1,5 року. Були в Луганському напрямку, Донецька-Луганська область, Білогорівка, Ліман, там, де хлопці наші потрапили в полон ще в 22-му році, листопад, грудень місяць, до яких немає нікому діла. На вашу думку, чому важливо проводити такі акції? Можливо, скоріше хлопці повернуться додому. Якщо в кожному місті будуть частіше люди збиратись, виходити, тому я думаю, що питання з місця здвинеться і швидше повернуться хлопці. У мене в самого брат 3 рідні в полоні. Буквально нещодавно, в минулому місяці, потрапив в полон. Рідного брата вбили в минулому році. Сам я живий повернувся. І не можу звільнитись до сих пор, вже 2-й рік. Не звільняють, не хочуть, не звільняти. Прокуратуру звертався, безполезно. В Міністерство оборони їздив. Звернення до президента писав. Операцію на серці переніс. Люди допомогли. Держава взагалі нічим не допомогла, хоча інфаркт стався на позиції, на 8-й контузії. Серце не витримало. На сьогоднішній день операція ще на спині потрібна. Теж не знаю, де брати кошти. А державі... Вже я навіть не знаю, як виразитись. На акцію «Free Азов» у Коростені прийшло більше 50 людей. Це вдвічі більше, ніж минулого разу. Люди об'єднуються, аби повернути тих, хто боровся за нас.